Окрім цієї клавіатури, взагалі хочу звернути увагу на фірму Keychron, бо особисто мене в співвідношенні ціна-якість їх девайси радують кожного разу. Ну і вже звичайно для мене, що Keychron K1 SE не стала винятком. Бо тут підключення за дротом та Bluetooth з автономністю до 191, повноцінна підтримка всіх актуальних операційних систем, в тому числі iOS. Тут низькопрофільні механічні перемикачі Gateron Brown з ресурсом в 100 мільйонів, добряче змащені стабілізатори, завдяки чому набір тексту дійсно приємний, а сама конструкція при вазі в 550 грам радує металевою основою, якістю збірки і лаконічним дизайном, що ніби натякає на зручність переміщення. Тож тим, для кого важливі зручність, якість і мобільність клавіатури, рекомендую. А всім іншим можна придивитись альтернативу на сайті Elmir.ua.